рішення суду. У цьому поєдинку боротьби представник України Кривченко Володимир. Федоров Станислав, верніться, будь ласка, на робоче місце. Федоров Станислав. Федоров Станислав. Суддя Федоров Станислав. Верніться, будь ласка, на робоче місце. Пал отримав висотний за удар коліном. Рішення суддя. Два судді. Удар коліном обличчя. Ще пал отримав спортсменом жовтій маці. Пал рішенням двох судді. Отримав спортсмен жовтій маці. Рішення Бабуріч. Бам! Отримав спортсмен жовтій маці за кидок. Один бал треба, один бал. Хорошка пробоця. Макс, роботи, не треба на тому так. Давай, давай. Прижми, подержай. Прижми, все, держай. Отримання рахують судді. Держи, держи. Держи, держи. Вот так. Не отсидіться. Ножки запускай. Держи удержание. Держи удержание. Держи удержание. Один бал надо. Держи. Держи. Судья, ты удержание. Хорош, держи ту. Тайм. Закінчився перший раунд.